Вартові праці йдуть на ревізію. З 30 серпня у Дніпрі поновилися перевірки підприємств щодо дотримання ними чинного трудового законодавства. Причиною стало затвердження нової постанови номер 823. Зокрема, підстав для перевірок стало більше, і тривати вони можуть не довше за 10 днів. Строк ревізії розпочинається тоді, коли інспектор отримує необхідні документи. Розміри штрафів за порушення трудового законодавства залишилися тими ж, однак регламент їх винесення зазнав певних змін. Тепер штрафні санкції можна накладати не тільки на основі проведених перевірок інспекторами труда, также можно накладывать решение на основании решения суда об оформлении трудовых отношений с работником, который выполнял работу без заключения трудового договора и установления периода такой работы на условиях неполного рабочего времени в случае фактического выполнения работы полное рабочее время.